Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на телеканалі «Алекс.UA». Ви дивитесь соціальний проект юридичної швидкої допомоги «Де Юре» з точки зору закону. І ми працюємо у прямому ефірі, тож вже зараз ви можете телефонувати і ставити свої питання. Тема нашої сьогоднішньої програми – розвиток підприємництва Запорізького регіону. І в нашій студії сьогодні гість – це президент Запорізької торгово-промислової палати Володимир Шамілов. Вітаємо вас. Добрий вечір. В студії також консультує наш постійний експерт юриспруденції, керівник юридичної фірми, адвокат Іван Черкашин. Вітаємо і вас. Вітаю вас. Взяти участь у нашій дискусії ви можете за телефонами, які зараз побачите на своїх екранах, а саме 720-48-48, код міста Запоріжжя 061 і 094-936-3015. Долучайтесь до нашої бесіди. І на початку випуску ми пропонуємо вам подивитися сюжет. Нещодавно в нашому місті відбувся масштабний промисловий форум. Давайте подивимось, як це було. Цього року форум проходить під знаком об'єднання – спільних дій бізнесу, профільних асоціацій, влади, науковців. У непростий нинішній час саме такі події сприяють позитивним оздоровчим процесам в економіці Запорізької області. Це мероприятие дуже важливе в розвитті і в житті сьогоднішнього нашого Запорізького регіону. В першу чергу, тому що, ви знаєте, одна із стратегій розвитку Запорізької області, розвитку регіону, як області промисловості, як індустріального центру, який має дуже велику, глубокую, славную историю развития. Очень важно то, что торгово-промышленная палата Запорожской области, наши коллеги, проводят сегодня очень важный промышленный форум. Это важно не только для региона, не только для промышленности региона, но это важный шаг для, с точки развития всего промышленности нашей страны. Зокрема, і для авіамоторобудівної. А світовий лідер у цій галузі, запорізьке підприємство «Мотор Січ», окрім представлення своєї продукції, стало офіційним партнером форуму. Я поздравляю всіх учасників промисловного форуму, очередного, традиційного, проводящегося в Запорожжі, від імені багатотисячного колективу підприємства «Мотор Січ». Ми працюємо, ми трудимся на благо України. Хочу пожелати всім учасникам форуму плодотворної роботи, щоб результат був для кожного і щоб форум став очередним вкладом в розвиття як Запорізької області, так і України. Отже, пане Володимир, питання. Скажіть, будь ласка, що дають такі заходи? Тобто, ми розуміємо, промисловий форум дійсно це дуже цікавий захід. Але який практичний ефект від проведення таких заходів? Ну, прежде всего, я хотел бы подчеркнуть, что промышленный форум, который провели в этом году с огромным трудом, с переносом сроков, он традиционно проводился в конце мая месяца, он проводится уже на протяжении более двух десятков лет. И сам период или само количество проведения таких мероприятий уже говорит само за себя о его эффективности для участников и, в принципе, для тех отраслей промышленности, которые представлены на этом мероприятии. Форум как таковой ведь состоит не просто из, скажем, выставочного мероприятия, он сопровождается целым комплексом конференциальных заседаний, в которых принимают участие ведущие специалисты. Но в данном случае, вот сегодня в форуме нынешнего года была очень серьезная активная поддержка Института Патона, скажем, сварки, Академии наук, скажем, институтов академических по материаловедению и целый ряд других направлений, которые, собственно говоря, делают его интересным, конечно же, для специалистов и, конечно же, для развития тех отраслей, которые участвуют в этом мероприятии. Ну, говорить о том, что из себя, так сказать, или для чего проводятся такие форумы, ну, можно долго, но учитывая, так сказать, ограниченность эфира, я хочу сказать, что
пока в мире это один из эффективнейших инструментов презентабельности, обмена информацией и демонстрации возможностей в развитии тех или иных направлений. Тобто підприємці не тільки виставляють там свою продукцію і демонструють свої якісь нові досягнення, вони ще мають можливість залучитися підтримкою інвесторів, я так розумію. Тобто різні люди відвідують форум. Ну, безусловно, звісно, тому що ті проекти, які пропонують к реалізації, скажімо, на тих чи інших стендах, на тих чи інших демонстраційних площадках, в тому числі і конференціальних, вони предполагають как бы заинтересовать участников этого мероприятия в новых направлениях развития и, конечно же, их финансировать. Ми пам'ятаємо, що завдяки торгово-промисловій палаті та за вашої участі було укладено чимало інвестиційних контрактів, які призвели до розвитку Запорізького регіону, зокрема, от Нібулон, агропромисловий комплекс. Ну, звісно ж, от ми говоримо сьогодні о промисловому форумі, но торгово-промисловая палата проводит целый ряд мероприятий, практически, так сказать, ежемесячно проходят крупные мероприятия, если бы, так сказать, не эта ситуация с пандемией. По плану, так сказать, практически ежемесячно проходит много мероприятий, которые направлены на развитие экономики. И, конечно же, любое мероприятие предполагает новые тенденции в развитии и поддержку, и финансирование новых тенденций в развитии тех или иных экономических направлений. Ну, я хочу сказать, что сегодня открылась еще один форум Mining World. Я не думаю, что это будет, наверное, рекламой, но я специалистов туда приглашаю, потому что это специфическая выставка и конференциальные мероприятия. Но специалисты должны посмотреть, куда же движется, так сказать, развитие нашего тяжелого машиностроения. Скажіть, будь ласка, що таке кластер інженіринг, автоматизація машинобудування? Це те, що було представлено на форумі і те, що обговорюється зараз і в соціальних мережах, зокрема? Знаєте, ну, в принципі, кластерна ініціатива – це теж достатньо звісний інструмент об'єднання підприємців з цілею, скажімо, повышение безопасности бизнеса с целью повышения конкурентности их конечной продукции. И, конечно же, с экономической точки зрения, это в первую очередь создание, скажем, каких-то преференциальных условий для совместной деятельности производственной с целью снижения себестоимости конечного продукта и повышения его конкурентности на рынке. Что касается данного кластера, то он был, ну, как бы это не единое решение, скажем, торгово-промышленной палаты. Эта идея была поддержана и, скажем, нашей политехникой, университетом. Это поддержано несколькими международными проектами, очень серьезными. Туда входит, если мне память не изменяет, более 20 предприятий малого и среднего бизнеса, в основном это средний бизнес, которые, несмотря на то, что они достаточно известны своими и своей продукцией, и своей инновационной деятельностью, они, тем не менее, находят или считают возможным создавать новые структурные подразделения в виде кластерных инициатив, вот с тем, чтобы достигать тех результатов, о которых я сказал несколько раз. Дякую. Тоді наступне питання. Ви вже торкнулися цієї теми і говорите про те, що через пандемію дійсно кількість заходів зменшилась. А як коронакриза позначилась на підприємницькій діяльності в нашому регіону? Які підприємства зазнали найбільших збитків? Знаєте, ну, це не є секретом. Діло в тому, що є такий міжнародний економічний дискусійний клуб,
который подчеркнул, что во всем мире, не только в Украине, пострадали в первую очередь отрасли, которые оказывают услуги. Это, скажем, там, в основном это малый бизнес, конечно же, поскольку у них пролонгация воспроизводства того или иного продукта очень короткая. И, конечно же, остановка на 1-2 дня функционирования, скажем, их предприятия, или там, скажем, пусть это будет парикмахерская, булочная, или скажем, мини-маркет какой-то, конечно же, это больно ударяет по экономике. Ну вот, есть такие интересные цифры, значит, которые говорят о том, что вот, что касается ресторанного бизнеса, да, ресторанный бизнес в Украине – это примерно 2% ВВП. Це немало. Ну, 2% ВВП. Ну, много, мало, это, так сказать, по мировым оценкам это мало. Я вам откровенно могу сказать. Поскольку страны, которые могут себе позволить тратить 60% дохода на получение услуг вспомогательных для жизни, это такие ведущие страны. Конечно же, там процент ВВП от, скажем, малого бизнеса, который оказывает услуги, гораздо выше. Но дело не в этом. Я хочу просто, чтобы вы, так сказать, и наши телезрители поняли одну интересную зависимость. 2% ВВП, но при этом занятость людей в этом бизнесе составляет 12%. Поясните. То есть вот эта зависимость, понимаете, такого большого количества людей от скажем, того дохода, который они потеряли, это очень важно. И, конечно же, при этом, при всем, у нас в первом полугодии текущего года падение ВВП составило где-то 11-11,4%. И вы представляете, в этих 11,4% 2% – это практически малый бизнес, в котором занято 12% людей. Ну, это очень много, поверьте. А вследствие этого, как результат, количество безработных за этот же период в области у нас увеличилось в 1,7 раза по сравнению с аналогичным периодом прошлого года. И если посмотреть на работу, скажем, крупных промышленных предприятий, то там, ну, будем так говорить, ну, больших сокращений не было. Поэтому мы можем предположить, что это в основном потери будут касаться все-таки малого бизнеса. И здесь, конечно же, нужно прилагать максимум усилий для того, чтобы поддержать эту сферу деятельности. Пане Іване, долучайтесь до розмови. Скажіть, будь ласка, з точки зору закону, які були ініціативи запровадження, аби підтримати бізнес в період пандемії? Ми пам'ятаємо, там були і податкові якісь послаблення. Дігітальні. Ну, такі найреальніші ініціативи – це було звільнення від сплати ЄСВ, наскільки я пам'ятаю, за 2 чи навіть за 3 місяці. Тобто це був березень, квітень і, не пам'ятаю, здається, травень 2020 року. Тобто єдиний соціальний внесок – це стосувалося самозайнятих осіб та фізичних осіб-підприємців. Від єдиного соціального внеску вони були звільнені. Також на самий такий активний період карантину, це квітень місяць, який припав, квітень 2020 року, рекомендували всім фізичним особам-підприємцям взяти податкові канікули, точніше відпустку, щоб не сплачувати ще й за себе єдиний податок за цей місяць. Також були деякі ініціативи непогані в сфері кредитів. Ну, називаємо так, це не кредитні канікули повномасштабні були, це були звільнення від штрафів та якихось сплати штрафних санкцій, неустойки, пені. Якщо в цей період відбулися прострочення оплати за кредити, це було прийнято. А також було рекомендовано НБУ, там підписаний, здається, меморандум з найкрупнішими банками щодо надання
кредитних канікул тим, хто їх потребує. Тобто таке послаблення ще кредитного тягаря для підприємців було. Але згодні ви зі мною чи ні, це було дуже, дуже мало, насправді, дуже мало. Ви теж є підприємцем свого роду, ну, наскільки я розумію, ви ж надаєте послуги. Так, так. Тому... я якраз відношусь до того сегменту малого бізнесу, про який колега говорив, і якраз сфера послуг, і якраз той самий, скажімо так, сегмент, який першим закрився, і тому що як тільки люди перестали виходити на вулицю і навіть не могли проїхати в громадському транспорті, то зрозуміло, що до юристів вони стали найменше звертатися, ну, можливо, у найневідкладніших випадках. Тому можна говорити про те, що недостатньо було зроблено державою для того, щоб підтримати? Ну, допомоги, мабуть, завжди всім здається, що недостатньо. На прикладі там з западних країн ми бачимо там, де була пряма якась адресна допомога, грошова, фінансова, то зрозуміло, що в Україні такого не було. Була в нас допомога, наскільки я пам'ятаю, для тих фізичних осіб-підприємців, які мають дітей, ну, теж у певних розмірах тих, хто встигли і змогли це оформити, і для тих, хто точніше, роботодавцям, які відпускали людей за відпустки, скажімо так, оплачувані. Але ця допомога була швидше така точкова, тобто не мала системного чи такого загального впливу. Тобто, якщо навіть не беручи до уваги статистику, просто за суб'єктивним таким сприйняттям серед мого там найближчого кругу оточення, ну, я не чув, щоб комусь там надана була така велика якась ґрунтовна допомога серед якраз малого середнього бізнесу. Дякую. Але існував певний механізм для підприємців, і він існує досі, це так зване підтвердження форс-мажорних обставин. Пане Володимире, розкажіть нам докладніше про цей механізм, що це таке, наскільки я пам'ятаю, коронакризу, коронавірус віднесли до форс-мажорних обставин. Що дозволяє цей механізм і які отримує підприємець у разі його застосування преференції чи можливості? Ну, форс-мажорні это, так сказать, скажем, механизм, который не освобождает от выполнения обязательств. Он всего-навсего переносит сроки выполнения обязательств по контрактным условиям на период, определяемый форс-мажорными обстоятельствами. Я должен сказать, что вот в поддержку все-таки бизнесу и, как правило, бизнесу малому и среднему, торгово-промышленная палата, в том числе и Запорожская, вообще это вся система, оформляла такие документы, которые называются сертификаты форс-мажорных обстоятельств, оформляла совершенно бесплатно. Львиная доля этих сертификатов относилась в первую очередь к, скажем, арендным отношениям. То есть вы понимаете, что если не функционирует бизнес, то где источник для того, чтобы платить арендную плату, скажем, за помещение. Я бы хотел обратить тоже внимание на то, что, так сказать, правительство принимало решение, освобождающее от уплаты налога за землю, но всего-навсего, по-моему, на один месяц, если мне память не изменяет. Сначала потом два месяца, потом вернули в освояси, как бы, и оставили один месяц. Я считаю, что это было сделано совершенно неправильно, потому что неработающее предприятие, ну какая разница ему? Ну, можно было, в принципе, тоже перенести сроки оплаты, арендной платы, но это фактическое освобождение под сертификат о форс-мажорных обстоятельствах. К сожалению, эти, так сказать, условия не предполагали оформление такого сертификата. Поэтому это, в общем-то, тоже не ноу-хау Украины. Это международные практики, которые, так сказать, просто нужно активно использовать в нашей жизни, поскольку мы идем, так сказать, провозгласили движение, так сказать, в цивилизованное экономическое пространство. И надо эти инструменты активно использовать. Дякую.
Проблем вистачає і у малого бізнесу. Зокрема, окрім пандемії, є й інші. В Запоріжжі хвацько взялися за незаконні мафи. Подивимось, як це відбувається. Однією з головних проблем в Запоріжжі залишається стихійна торгівля. Негативне явище важко викорінити. Із несанкціонованими місцями торгівлі намагаються боротися проведенням рейдів. Але ситуація не покращується. Ніяких претензій не маємо. Ну, власть, якщо нам буде допомагати, щоб ми могли присутствувати і жити. Влада допомагає. Влада каже, звертайтесь на ринок. Де нам що допомагають? Влада зразу, ми приїдемо, зразу з мене там 20 гривень знімуть. А я не заробив ні копійки ще. Запоріжжя потроху перетворюється на великий стихійний ринок з усіма притаманними йому рисами – антисанітарією, небезпекою для здоров'я мешканців, брудним хаосом, відсутністю єдиних правил. За словами депутата постійної комісії з питань розвитку підприємництва Запорізької міськради Сергія Полив'яного, постійно штрафувати та розганяти продавців на вулицях – також не вихід. Потрібно розробити більш дієвий механізм впливу на стихійників, враховувати їхні інтереси. С этим обязательно в порядке надо бороться, но не только силовыми методами, но и также методами предоставления условий, организованных условий торговли. То есть это как создание торговых мест, точно так же и какого-то льготного налогообложения этих предпринимателей. Краща ситуація в Запоріжжі із пересувною торгівлею. В місті чимало мафів, що незаконно працюють, захаращують вулиці та псують привабливість. Та їх демонтують. Вулиці стають частішими. Але чому деякі підприємці намагаються оминути закон і не встановлюють тимчасові споруди легально? Питання у складнощах оформлення документів і отримання дозволу на підприємницьку діяльність. Для того, аби легально працювати в місті Запоріжжя, встановити тимчасову споруду, необхідно або отримати в департаменті архітектури паспорт прив'язки на тимчасову споруду, якщо це є МАФ, якщо це є кіоск, якщо це є об'єкт торгівлі пересувний, як ми бачимо по проспекту Металургів, то на дані торгові об'єкти надаються відповідні дозволи районної адміністрації міста в районі, в якому підприємець планує здійснювати свою діяльність. Видається місце дислокації, підписується відповідний договір за користування даним місцем, а також прописується обов'язковий режим роботи даного об'єкту. Та легше незаконно поставити кіоск і просто платити штрафи. Тому алгоритм оформлення такої справи потрібно полегшити. Від цього буде користь і підприємцям, і самому місту. Процедура доволі трудоємка, доволі довгосрочна, тому оформити в кратчайші сроки, вже почати предоставляти услуги – це доволі складно. А також, щоб міська влада совместно із комісією, з підприємцями, з громадськістю розглядала питання по упрощенню процедури переоформлення комплексної схеми, по упрощенню процедури доповнення комплексної схеми. І поки ця процедура залишається складною, бюджет міста втрачає кошти через те, що підприємці не зацікавлені або працювати в таких умовах, або взагалі відкривати свою справу. Пане Володимир, чи дійсно підприємці не зацікавлені в таких умовах? І що можна зробити для того, щоб такі умови змінити? Ваша думка, як можна вирішити ситуацію зі стихійною торгівлею? Це, мабуть, не мій професіональний вопрос, але, тим не менше, я являюсь членом обласного совета по предпринимательству і знаю, що це больна тема, поднимается практически регулярно на этих заседаниях. И пока, скажем, эффективного способа, скажем, приведения в нормальное законодательное русло этих проблем, ну, я не слышал, по крайней мере. Но, тем не менее, зная о том, что происходит в мировом сообществе, в том числе и в этих вопросах, как они, скажем, устраняли. Ведь вы посмотрите на Польшу. Как давно наши люди прекратили ездить в Польшу торговать? Ну, там ведь было то же самое. Почему там этого нет сегодня? Это простой опыт, который можно, так сказать, легко получить, обменяться им и здесь внедрить. Более того, я вам должен сказать, что совершенно недавно мы для наших громад проводили прямую онлайн-трансляцию с польской
как-то гмина называют. У нас называется громада, а там гмина, да, и там руководители гмины рассказывал, каким образом они, так сказать, осуществляют управление территорией. Вот нет элементарного на сегодняшний день, нет системы управления территорией. Вот почему на предприятиях крупных, в том числе Мотор-Сечи, есть система управления производством, качеством, персоналом там, и так далее, а системы управления территорией нет. Ну какая разница, чем управлять? Важно иметь, так сказать, механизм управления. Ну давайте же, так сказать, идти в этом направлении. А в результате что у нас получается? Значит, выбрали руководителями территориальных громад совершенно уважаемых людей. Всеми уважаемых людей. Но, к большому сожалению, кроме, так сказать, уважения, нужно же иметь и определенный опыт, навыки и так далее. То есть территориальную реформу начали производить где-то с середины процесса, не сначала, когда нужно было создать систему управления, подготовить кадры, а потом, а создали, а теперь, конечно же, эти люди, в том числе эти люди страдают. Мне, например, их жалко, потому что наши адвокаты все время занимаются этими проблемами, когда он те бюджетные деньги не туда перечислил, да? А ведь на самом деле управление бюджетными деньгами – это ведь тоже сложнейший процесс. Так, действительно. Поэтому вот есть механизм, на мой взгляд, есть механизм решения этой задачи, но сначала нужно создать систему управления территориями, где предусмотреть решение этого вопроса в том числе. И тогда малый бизнес, предприниматели, которые желают, не будут оббивать пороги по несколько месяцев, там по полгода на получение разрешений, а будут получать его быстро, автоматически, в онлайн-режиме и так далее. Так, а як в Польщі з цим впоралась? Ну, я от попытался, это нам не хватит этой передачи, к сожалению. Если это интересно, давайте мы в какой-то перспективе запланируем эту тему. Пане Іване, долучайтеся і ви до нашої розмови. Ми почули про те, що є дійсно вже розроблений механізм у Запоріжжі. А чому ж раніше ці мафи незаконні не демонтували? Тобто зараз їх дуже легко приїздять, забирають, відвозять. Що заважало робити це раніше? Так, ну навіть до сьогодні існує такий теоретичний спір, чи можливо знесення мафів без рішення суду. Ще кілька років назад позиція, в тому числі міської влади, була така, що для знесення, в тому числі і цього малої архітектурної форми, незважаючи на те, що вона незаконна, потрібно рішення суду. Ну, ми розуміємо, що рішення суду – це справа досить довга. І вмілий адвокат того підприємця міг цю справу затягнути на 2-3 роки, поки не втратить взагалі інтерес до його мафу громади. Чи навіть взагалі скористатися якимись процесуальними заковиками та виграти цю справу. Тому на сьогодні вирішується питання очищення вулиць від незаконних споруд, скажімо так, простими рішеннями міської влади, виконкому, коли зносяться незаконні мафи просто рішеннями інспекції з благоустрою. І тільки якщо в їх діях вбачає підприємець якесь там порушення його прав чи свавілля, він може оскаржити це в суді. З точки зору мене як громадянина та мешканця міста Запоріжжя, я зрозуміло, що вітаю такий підхід, тому що незаконні мафи, особливо на зелених зонах, на тротуарах. Ну, тобто, можна це не продовжувати. З точки зору економіки, ми ж усі розуміємо, що якщо щось є незаконним, якась незаконна торгівля, вона не приносить доходів у бюджет. Так, так. Тобто, з цієї точки зору, такий реальний швидкий механізм знесення я вітаю, зрозуміло, що єдине, що дуже правильно сказав колега, що повинен бути ще й реальний механізм видачі цих доз, дозволів, паспортів прив'язки, оформлення всього. Реально швидкий, можливо, навіть якщо ми зараз вступили в еру, як говорить президент, paperless, тобто без паперового
документообігу, то якщо це ще й буде можливо шляхом онлайн, заповнення всіх форм, зараз, ну всі ми розуміємо, є електронний цифровий підпис, дуже багато сервісів можна реалізувати. Це може в містах вступили в цю еру, а в селищах та громадах, де ще і з інтернетом є проблеми, ну дуже б, мабуть, хотіли вступити в еру без паперового, без паперового так, документообігу, але, на мою думку, це поки що є проблема. Так, ну, тим не менше, ці кроки потрібно вітати, і перехід будь-який в електронну форму, на мій погляд, ще викорінює одну проблему українську – це корупційну складову. Тому що питання мафів, на жаль, воно ще й було, чи навіть є і ще корупційна якась складова. Я не говорю про систему корупції, але є певні чиновники, які намагаються створити штучні перешкоди кожному підприємцю для того, щоб він до когось звернувся і щось вирішив це питання. І якраз безпаперова форма, чи якась дистанційна, вона дає змогу не контактувати з чиновниками, можливість тільки подавати документи та отримувати рішення. І якщо ці рішення незаконні, якимось чином оскаржувати також, чи подавати скарги в електронному вигляді. Тому в будь-якому разі це прогрес позитивний, на мій погляд. І те, що до невеличких міст чи селищ воно ще не дійшло, ну це потрібно теж впроваджувати. Інтернет, ну на мій погляд, здається, є вже ну, майже в усіх містах та селищах. Інтернетом, завтра поїду в область, потім вам розкажу, чи є, чи нема. Нікого не здивувати. Дійсно буде завтра відрядження. Можна я потім чуть-чуть вмішаюся в вашу бесіду? Я хочу подчеркнути, що весною, в початку цього року, в Запорізькому центрі надання адміністративних послуг була розроблена і внедрена система управління качеством. И уже прошло, наверное, полгода, можно, так сказать, за полгода попытаться сравнить, провести анализ, чем работа этого центра отличается, скажем, от аналогичных, скажем, может быть, в других районах. Вот. Может быть, журналісти теж допоможуть в этом. Дякуємо вопросі. Вам за тему. Так, дійсно, це цікаво, ми обов'язково дослідимо її. А у мене до вас тоді вже провокаційне питання. Ми тут говоримо про місцеву владу, про таке, про бізнес. А як пов'язані політика та бізнес? Чому у місцевій владі, на вашу думку, потрібні люди, які знаються на проблемах підприємців та які мають ну, економічний хоча б освіту? Да, от є така історія, що первична. Да? Я завжди вважав, що економіка первична. И от экономики и возможностей той или иной территории зависит, так сказать, все остальное. Но только что мы говорили о системах управления, да? Это система управления качеством, персоналом, территорией. Любые системы управления, которые соответствуют, скажем, международным стандартам и нормам, будут привлекать на эту территорию потенциального инвестора. Вот хотим мы этого или нет, но так мир устроен, так бизнес воспринимает, скажем, безопасность, эффективность вложения своих средств. Если бизнес так это воспринимает, то, конечно же, бизнес должен обеспечивать в органах власти людей, которые понимают в этих вопросах. Я вам маленький штрих приведу, один пример. Лет, если мне память не изменяет, 15 назад Бердянск был первым городом в Украине, который вот, внедрил вот эту систему управления, так сказать, услугами для населения и бизнеса. Туда ездили знакомиться с этим опытом со многих городов Украины. Стоял во главе, так сказать, этого процесса непосредственно мэр и, конечно, первый его зам, уважаемый мной человек, господин Гончарук. Вот, он у вас там был на эфире здесь, я как-то недавно смотрел. И вот после этого смена власти привела к тому, что просто об этом забыли. Но мир так устроен, весь мир так устроен, цивилизованный, где, так сказать, для бизнеса
решение тех или иных вопросов, они открыты, они понятны. И, конечно же, нужны, так сказать, люди, которые, понимая в этом, будут создавать условия для развития бизнеса на этой территории. Вот совершенно, по-моему, простой ответ. Нужны специалисты. Дякую. А у нас есть дзвінок. Вітаємо вас, ви в ефірі. Алло, добрий вечір. Да, як вас звуть? Юрій. Пане Юрію, питайте. Вопрос від частних підприємцей з ринку Анголенка. Вопрос к Івану Івановичу. Іван Іванович, предусмотрено ли законодательством? Много лет назад частный предприниматель трудоустроил к себе двух работников на ЧП. Реализатор-продавец и грузчик за склад. В связи с этой пандемией не вывозят это. Не сегодня, а завтра частные предприниматели закрывают свою. Вопрос. По законодательству люди, которые были предустроены у него, и сам лично этот частный предприниматель, может ли рассчитывать в центре занятости на какое-то пособие? Не по безработице, а вот именно что по прекращению трудовой деятельности полностью, потому что никак уже не получается. Дякую, питання. Дякуємо, пане Юрію. Пане Іване, відповідайте. Так, в будь-якому разі і цей фізична особа-підприємець у разі припинення його як ФОП і його працівники у разі припинення діяльності чи скорочення їх посад, звільнення, можуть стати на облік в центрі зайнятості. Єдине, що ви кажете, не допомога по безробіттю. В будь-якому разі це буде оформлено як допомога по безробіттю. Буде виплачуватись їм відсоток від їх середньої заробітної плати. Спочатку це буде досить таки великий відсоток, але там кожні 3 місяці відбувається зменшення. Тому що основна мета центру зайнятості – це працевлаштування. Тобто таким чином спонукається особа, яка є безробітною, отримала цей статус, не просто споживати допомогу цю, пільгу якусь, а ще й намагається працевлаштуватись. Також центри зайнятості надають допомогу в перекваліфікації, якщо це необхідно, навчання. Є такий вид, як допомога, разова виплата на відкриття своєї справи, якщо хтось з цих найманих працівників захоче сам відкрити свою справу, відкрити ФОП, то можна там акумулюються і виплати, які б здійснювались цій особі і виплачуються на відкриття його бізнесу невеличкого одним платежем. Тому в будь-якому разі потрібно звертатися, якщо особа втратила роботу чи припинила себе як ФОП до центру зайнятості, ставати на облік і вирішувати ці свої питання з працевлаштуванням. Дякуємо вам, пане Іване. На жаль, час нашого ефіру добігає кінця, тому я зараз надаю репліку нашим гостям для того, щоб вони могли щось сказати телеглядачам наостанок. Ну, во-первых, хотелось бы пригласить на мероприятия, которые проходят в Казак-Палаце. Фактически это единственный конгрессно-выставочный центр на юго-востоке Украины, который позволяет создавать положительный имидж Запорожского региона. Приходите, я надеюсь, это будет интересно и полезно. Дякую, пане Іване. Так, а я хотів приєднатися, скажімо так, до думки Володимира Івановича, що в кожній сфері потрібна система, системний підхід і потрібні професіонали, фахівці своєї справи. Тому всім бажаю, щоб в управлінні містом, в управлінні країною було як умога більше професіоналів, і вони впроваджували якісь системні підходи, за яких вся економіка і буде працювати як годинник, і кожна особа буде чувствувати себе економічно захищеною та впевненою у наступному дні. Дякуємо вам, шановні гості, за ваші відповіді. Дякуємо вам, шановні глядачі, за вашу участь у нашому ефірі. Ми побачимося з вами за тиждень. І нехай закон завжди буде на вашому боці. Студія «Засмаги і краси шоколад». Запис за телефоном 098-999-2828. Стань ідеальною в шоколаді.